Діти мої, я бачу видіння, що саме ви обрані показати усім красу та велич Карпатських гір. Біжу в Пласт, там найкраще, там найсмачніше, найкрутіше, там найкрутіший взагалі фонтан Славську. Ти бачила фонтан Славську? Найкрутіший фонтан. Друзі, привіт! Це Карпатський вікенд. І ми починаємо. А сьогодні ми відправляємося у ще одну точку в Львівських Карпатах. Правда, не знаємо, де саме вона знаходиться. Тобі нічого не приходило? Мені нічого не приходило, але вирушаємо і побачимо. Давай. Який ти джентльмен? Я завжди джентльмен. Зазвичай з наближенням вихідних Мольфар нагадує про себе, визначає локацію і дає завдання, які ми повинні виконати, аби відшукати золото Карпат. Але зараз тиша. Хочеться швидше дізнатись, куди відправляємось цього разу. Діти мої, сьогодні ваш напрямок – Турківщина. Уявляємо ваші обличчя у цей момент. Повірте, ми здивовані не менше. Як ви вже зрозуміли, сховатись від Мольфара неможливо. Чула? Чула. І здається, це на продовження пісні. Здається, це наше нове завдання. Турківський район. І ви туди їдете разом з нами. Карпатський уікенд. Автобус, потяг, автомобіль. Подолати 135 кілометрів дороги зі Львова до Турківського району можна по-різному. Найзручніше і найшвидше – автівкою. 2,5 години трасою H13 через Самбір, і ви на місці. Турківщина – унікальне місце, яке розташоване на межі двох областей – Львівської та Закарпатської. Тут беруть свій початок Дністер і Сян. Височують Розлуч і Пікуй, наповнюються криниці Довбуша і Франка. На перший погляд може здатись, що гори тут нижчі, однак це не так. Просто вся територія Турківщини розташована вище, ніж всі інші райони Львівської області. Коли потрапляєте на Турківщину, то кількість ваших фотографій на фоні гірських пейзажів росте у геометричній прогресії. Постійно хочете зупинятися і знімкувати. Ранок добрий, друзі! Ми на Турківщині! Горизонт тільки починає запалюватись, а ми вже готові до нових пригод. Що це шумить? Давай, я подивлюсь, це у мене. У моєму рюкзаці. Ага, це моє радіо. Це моє радіо. Адже я завжди з собою в дорогу беру радіо і слухаю 88.2 FM. Твоє радіо перше. Радіо. Скільки з тобою працюю, жодного разу не бачила в тебе радіо. Тепер знатимеш. Що воно говорить? Зараз роблю гучніше, послухаємо. За завдання. Знайомий голос. Спортивна база. Спортивна база. Що тут є подібного? Я не можу сказати точно, але... Давай, збираємося, побігли, перевіримо. Давай, погуглимо. Google не підвів. Тримаємо курс на Західний реабілітаційно-спортивний центр. Місце тренувань паралімпійців і місце відпочинку для тих, хто не спортсмени. Тобто для нас. Увага, увага. Прямісінько зараз рівень романтики буде зашкалювати. Дивіться, які гриби назбирав. Не знаю, які це і яка назва, але, напевно, це білий, а це якийсь оранжевий. Чоловіки, нотуйте. Здаю вам ще один спосіб, як галантно змусити ніяковіти дівчат. Хоп, Тетяна, це тобі. І це. Дякую. Я гриби візьму, а квітку лишу тобі. Дякую. Карпатський уікенд. Hey. Мамо, ми в раю. Тут дійсно дуже і дуже красиво. 189 гектарів площі. Одні з найкращих у Європі лижних доріг та канатна дорога. Найкрутіше обладнання для спортсменів. Це та більше ми нагуглили про Західний реабілітаційно-спортивний центр. Ну, і нарешті тепер можна йти відпочивати. Я теж. Пішли. Тільки не кажи, що це нове завдання. Давай подивимося, що всередині.
11-метровий. Оскільки ви знаходитесь на спортивній базі, то самі вищі сили воліли, щоб наступне завдання було спортивним. Ну, хто б сумнівався. У ваші рюкзаки я поклав спортивну форму та м'яч для того, щоб подивитись, наскільки влучними ви є. Маєте по 5 ударів для того, щоб як мінімум 3 рази влучити у пусті ворота. Примітка, робити ви будете це із зав'язаними очима. Цікаво, чим зав'яжуть. І вперед Карпати, вперед до бою. Слухай, мій рюкзак не поважчав, значить форми у мене немає. Зараз перевірю свій. Я думаю, цього тобі вистачить для того, щоб забити 5 ударів. Пішли, завдання сьогодні виконуєш ти. Пішли. Мольфар пропонує провести відкрите тренування, а відмовити йому ми не можемо. Окей, не зовсім ми, Анатолій, але це не відміняє і моєї участі, тому приготуйтесь, буде весело. Ну що ж, я бачу, тепер вдягнувся. Чекай, але ж треба зав'язати очі. Але чим? Дякую, ти завжди маєш все необхідне про собі. Іди, треба виконувати завдання. Здавалося, що впоратись із завданням буде просто. Ну а що, забити 3 голи і мати на це 5 ударів зовсім не важко. Але я пропустив важливу деталь. Для того, щоб влучити по м'ячу із заплющеними очима, потрібно спочатку цей м'яч знайти. Ну що, чемпіон, м'яч перед тобою, ворота перед тобою, я в тебе вірю, давай, бий! Ну, ти був близьким, але перша спроба не дуже вдала. Пропоную спробувати вдруге. Не хочеться перехвалити Толіка, але забивати йому вдається навіть на осліп. Може то його продати? Пошукаю номер футбольного агента. Кілька мільйонів точно зайвими не будуть. Як співають один в каної, йди на голос мій. Давай, останній удар. Давай. Фінальний удар від Кріштіано Козальдо. Єй! Тобі вдалось. Є гол? Так. Я теж за тебе радію, але у нас тут то передача і завдання, і ясно. Прочитаю сама. Завдання Google Maps. Ого. Я нарешті освоїв Google, а тому наступне завдання буде максимально діджиталізованим. Ці слова дійсно можуть прийти від Мольфара. Перед вами карта із точними координатами однієї з найвизначніших пам'яток. Мольфар сьогодні займається нашим оздоровленням. Наступне наше завдання – знайти джерело з мінеральною водою. Зручно так добиратись. Але дорогою до джерела ми побачили справжній віадук. Тому захотіли зупинитись. Він не такий масштабний, як у Ворохті, але це не відміняє того, що виглядає він круто. Якщо ви думаєте, що це легко, то це не так. Зате подивися, як красиво. Погоджуюсь, одна з найкрутіших інстаграмних локацій на Турківщині. Так, і це віадук, де точно можна зробити якусь круту фотку, позначити карпатський вікенд, позначити геолокацію і викласти десь до себе у соцмережу. Не вистачає тільки Брюса Вілліса, якихось спецефектів, знаєш, для таких ефектних фото. Гаррі Поттера не вистачає, який Хогвартс їде. Ну, я пропоную побігти і сфотографуватися, я перший. Я перша! Я! Карпатський уікенд. Так от джерело. Дорога не складна. Мольфар залишив карту, в школі географію вчили, значить розберемось. Вода там лікувальна, ну принаймні так кажуть усі місцеві. Підійматись до нього – одне задоволення. Уявляєш себе ніби в казковому лісі. Навколо багато лісової ожини, зелені і свіжості. Саме тут ми перевірили одну легенду. Але що тут розказувати? Просто подивіться. А от і джерело, друзі. До речі, за однією з місцевих легенд, якщо волинський хлопець вмиє своє обличчя цією водою, він одразу ж перетвориться на Бойка. Давайте перевіримо. Легенд про те, що буде з бердичівською дівчиною, немає, тому пробувати не буду. Але хочу сказати, що якщо говорити по фактажу, то ця вода дійсно лікувальна, по типу нафтусі, тому можете приїхати сюди і спробувати. Так. На смак холодна, специфічна, але точно лікувальна. Визначили, полікували. Але на Бойка не перетворився, не працює. Хлопці, чекай, з Волині, дай, звертаюся дай, до вас. Ні, не працює. Немає, все нормально.
Слухай, давай переберемось ближче і подивимось, що ж тут за криниця. Давай спробуємось на ці камні от сюди. Ох, небезпечно, можна впасти. Тримай мене, Тетяна. О, і вже... Хто кого має тримати? Знайомий нам мішечок. Я дістаю цього разу. Віддаю тобі мішечок і читаю завдання. Прекрасно, буде на бульбу згодом. Давай. Як мало ти споживаєш бульби, виявляється. Я економний. У завданні Мольфар переказує нам одну з місцевих легенд. Судячи з неї, нам потрібно знайти гуслі. Підозрюю, це не музичний інструмент. Треба пошукати, яке ще значення має це слово. Висота підкаже шлях. Щось мені здається, що це був не найважчий шлях на нашому сьогоднішньому тріпі з тобою. Ну, оскільки ми в горах, тому я думаю, що це про якусь конкретну гору йде назва. Ну, будемо зараз уточнювати. Спустимось, зловимо інтернет і подивимось. Давай спробуємо. Обережно. Карпатський уікенд. Мольфар, на щастя, не забороняв консультуватися з Гуглом, який нам і підказав, що гуслі – це не лише музичний інструмент, а ще за однією з легенд, саме такою є друга назва гори – Пікуй. Так, ще одне завдання розгадане. Що ж, вперед і вгору. Висота справді підказала шлях, і от він Пікуй. Так, він виглядає красивим, але величезним, гострим, і шлях до нього зараз здається нереально довгим і небезпечним. Тим паче, що це вже остання локація, і сил не залишається взагалі. Але ми маємо спробувати. Пішли. Пікуй – це найвища гора на Львівщині. 1408 метрів. Яка ж вона могутня! Не віриться, що ми бачимо це на власні очі. Сподіваємося за кілька годин опинитись на верхівці, тож тримайте за нас кулачки. Ми стартували сповнені сил і натхнення. Повірте, це вже перемога. Височезні дерева, пологі стежки, принаймні поки що, знову ожина. Все це створює якусь особливу атмосферу. Слухай, дивись. Кропива, кропива, обережно. Глянь. Я життя мріяв про гарний будиночок. Дивись, яке Карпат. Величезне дерево. Вау. Що тут у нас всередині? О, добре, що немає вовків амбрудно. І ведмедів. О. Ну що там, затишно? Дуже, дуже, дуже затишно. І загалом, якщо ви мріяли покинути міську метушню і придбати собі будинок у підніжжя гори Пікуй, Дуб Інвестмент для вас. Ріалтор Тетяна, звертайтесь за номером телефону Анатолія, і ми вам здамо цей гірський будиночок за дуже і дуже мінімальні гроші. А в подарунок буде ще невеличкий садочок лісової ожини. Я втомилась. Понеси мене. Чуєш вітер? Це вітер надії. Нехай він тебе і несе. По-моєму, це несправедливо. Ти міг би хоча б руку запропонувати. Їсти під час підйому не дуже хочеться, а от спрага відчувається. Вздовж маршруту є лісові джерела. Там можна поповнити запаси води. Проте врахуйте, що вони часто пересихають. Тому, якщо наважитись долати шлях, беріть воду з собою. Так можна буде і самим попити, і пригостити тих, хто поруч. А тепер порада із власного досвіду. Якщо таки наважитись підійматись на Пікуй і вас звати Анатолій, тоді беріть із собою як мінімум дві пари взуття. Повірте, це вам знадобиться. Дорога може бути зі сюрпризами. Карпатський уікенд. Пройшовши дві треті шляху, ліс закінчився, і тоді ландшафт помітно змінився. Все як у шкільних підручниках з географії. Кущі, луки, чорниця, дивовижні краєвиди і знову чорниця. Кілограми, центнери, тонни чорниці. Ну добре, тут перегнули, але її справді багато. Прямо під верхівкою гори класне місце для перепочинку і ще однієї фотосесії. Рекомендуємо! Сама дорога до вершини пролягає хребтом гори, а це означає, що зі всіх боків можна побачити інші гори та пагорби.
краєвиди тут відкриваються, ну просто казкові. Інакше і не скажеш. А тут вітер дме уже дужче і насправді сонечко не рятує. Так, тут момент, коли б я мав щось сказати, але тут настільки кайфово і ти настільки втомлений, що просто не маєш сил. Але маєш їх знайти, тому що сама вершина вже недалеко. Ми можемо її бачити і навіть десь там в перспективі можемо дотягнутися до неї рукою і маємо до неї дійти ніжками. Тому взагалі я пропоную залишитися тут і далі не підійматися. Протестую. Ми прийшли сюди для того, щоб опинитися ось там. Тому я даю тобі 2 хвилини на те, щоб передихнути, збирайся і пішли. Тим більше у мене є смаколики. Давай, доганяй. Карпатський уікенд. Підійматись на Пікуй вперше без супроводу доволі ризиковано. Тому ми з Тетяною підготувалися. Знайшли людину, яка знає про Турківщину усе. Зустрічайте, пан Володимир Лозюк. На перший погляд може здати, що пан Володимир – суворий та непохитний чоловік. Що, в принципі, так і є, бо в горах інакше не можна. Турківщина взагалі надзвичайно цікавий регіон, такий невідкритий для туристів. Але хочу вам нагадати, що крім гори Пікуй, в Турківському районі бере початок річка Дністер. В Турківському районі бере початок річка Сян, який розділяє Україну і Польщу. Тут надзвичайно багато є чого для того, щоб відкрити туризм. Це є і вишивка, це і писанка, це і пісня, і латкання. Тут своєрідні всі речі, бойківські, своєрідним акцентом, місцевим діалектом. Надзвичайно, це пісні, які передаються століттями вже в сім'ї. Тобто це надзвичайно колосальні речі. Тут і бринза своєрідна. Тут до ощепок, кухня, та до кухні підбираємося. Тут своєрідні нас і тарчаники. Карпатський уікенд. Важко повірити, але ландшафтний дизайн не рукотворний. Скандинавія? Шотландія? Графіка? Ні, це Україна. І це львівські Карпати. Фантастика, чи не так? Ух, чим ближче до вершини, тим крутіші підйоми. Внизу я насолоджувалась дорогою. Але вище страх висоти нагадав про себе. Дуже захотілося відчути рівнину і впевненість у кроках. У спину штовхало бажання побачити вершину і оператори, які йшли позаду. Тому порада номер 34787. Беріть з собою когось, хто не боїться і підстрахує. Відчуваю, що я більше не хочу в гори. Там менш страшно. Дай мені руку. Мамо, я вижила, і я наверху. Вершина. Ми б могли придумати десятки епітетів, сотні слів і тисячі літер, аби описати те, що тут відчуваєш. Але це зайве. Щоб відчути усю палітру емоцій, тут потрібно побувати. Ви знаєте, перед тим, як ми поділимося із вами враженнями, які ми тут пережили, хочеться, щоб з'явилася якась така романтична музика. Так підходить. Тут ми побачили, що таке дійсно бойківська гостина. Тут ми змогли насолодитися видами віадука і випити води з джерела, ну а ще, звичайно ж таки, захопитися природою. Але якщо ви не підкорили Пікуй, ви ніколи не дізнаєтеся справжньої романтики гір. Погоджуюсь, і ніколи не зможете оцінити на повну красу Турківського району, тому що саме з цієї вершини, де можна постояти або ж посидіти, як ми, наприклад, побачити усю Турківщину і навіть більше. Сюди, звісно ж, можна приїхати автівкою, але для чого, якщо можна відчути на собі усю палітру емоцій, піднявшись самотужки? Можна забруднити ноги в болоті, поранити руки, коли зриваєш справжню лісову ожину, поплакати, коли спускаєшся по якомусь незрозумілому, страшному шляху, але насправді воно усе того вартує. Сьогодні справжня романтика у карпатському вікенді. Побачимось. Карпатський вікенд. Ось таким був цей карпатський вікенд. Побачимось наступного тижня.
Крутий проєкт вимагає крутої підтримки. Програму «Карпатський вікенд» створено в рамках програми підтримки ініціатив місцевих карпатських громад, яку реалізує Асоціація «Єврорегіон Карпати Україна» в межах проєкту «Карпатська мережа регіонального розвитку». Спільно з Міністерством розвитку громад і територій України, Львівською, Закарпатською, Івано-Франківською, Чернівецькою обласними державними адміністраціями та фінансується за кошти державного бюджету України, отримані на фінансування програми підтримки секторальної політики «Підтримка регіональної політики України». Карпатський уікенд.